намолотим пшениці, а тоді ж на оцю дружку намелим, то хліба не пекли. Так, тільки ото картошинку, та тоді ото тієї муки на ту ж тертюшку натрем, і ото вижили отим, що ото так. А хліба не пекли. Це спогади про голодомор 93-річної Марії Гончарової з Харківщини. В її селі та околицях від голодної смерті тоді загинув кожен третій. Десятиліття минули, а страх голоду знову не дає спокою жінці. Вони війною цією зроблять так, що і хліба не буде, не то, що як зараз ото ж страни поставляють, там розвозять подарки, там і все. А тоді ніхто не годив. Тепер світ не лише підтримує Україну у війни проти Росії, а й дедалі частіше визнає Голодомор геноцидом українського народу. Лише цього року таку резолюцію ухвалили 5 країн. У квітні – Чехія та Бразилія. Цього тижня – до 90-х роковин Великого Голоду – Ірландія, Румунія та Молдова. Невдовзі визнає і Німеччина, повідомляє міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Усі демократичні фракції Німеччини домовилися про те, що наступного тижня приймуть важливу спільну резолюцію про Голодомор. Вирішено, Бундестаг розцінює це як геноцид. Цю інформацію підтвердили міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Загалом Голодомор визнали геноцидом понад 20 країн. І ще з десяток засудили убивчу радянську практику розправи масовим голодом. Цього тижня пам'ять жертв Голодомору вшанував Папа Римський Франциск. Подумаємо про мученицьку Україну. Цієї суботи відзначається річниця страшного геноциду Голодомору. Винищення голодом 1932-33 років, штучно спричиненого Сталіним. Помолімося за жертв цього геноциду і за стількох українців, дітей, жінок, людей старшого віку, які сьогодні терплять страждання та мучеництво від агресії. Російська агресія через 90 років після початку Голодомору знову несе загрозу голоду. Світ опинився на порозі продовольчої кризи. Випалені поля в Україні, розбомблені елеватори, заблоковані порти, маніпулювання зерновою угодою. Вкотре в історії, через політику Кремля, мільйони людей ризикують пережити жахіття, яких українці зазнали в 30-х роках минулого століття. Покрали багато в нас зерна в Україні. А я матюком казала, зараза ти повзуча, та надо було б тобі пособила Україна, чого ти лізеш битися, тобі землі. Та я би те швидше, гад, у землю пішов. Сьогодні Україна разом з усім цивілізованим світом бореться не тільки проти російської агресії, а й проти світового голоду. Цього тижня Велика Британія виділила 5 мільйонів фунтів для продовольчої програми, яку ініціювала Україна – Grain from Ukraine. Вона повинна забезпечити зерном щонайменше 5 мільйонів людей до кінця весни наступного року. А перший корабель із вантажем у рамках цієї місії символічно відпливає сьогодні, у 90-ті роковини Великого Голоду. Анна Басова, Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».